вон приход, бачите? На Авдіївку зараз наступ йде, ну, конкретно. Крило ланцета одно. Я не одружен. Коля! Щось я розбалакався, може хай хтось другий побалакає. Ви показуєте приклад. Ага, ще в такій шапці, блядь. Это лицо было рождено для любви, для камеры. А может, всю жизнь этого ждал. Не-не-не, сначала вперед подальше. Сын, поворачивай пушку. Це вихід? Да, це вихід. Як обично налетить до нас, то не чуть. Да нет, это сейчас уебет. Ракета, Коль. Щось довго летить. Це самолетик десь. О, приход. Ви ж сказали вихід. Ну, бачите. В обратку. Эти дроны заебали. Так, вони зараз техніку обслуговують і завтра будуть виїжджати на завдання в район населеного пункту Тоненьке, Сєвєрне, тобто будуть відбивати штурми противника. Прокапался и все. Контузія. Ну, вони тут всі в основному по дві В основном все контуженные, да. На голову, это 100%. А хто вже по 5 разів контужений? Скільки вам років? 58. Так а як ви потрапили в танкіст в такому віці? Адреналіну захотілося. Ще в 18-му році. У нього позивний борщ, він, виходить, в перші дні війни, ми як виходили з Волновахи, то наварили борщу дуже вкусного з м'ясом. І цей військовослужбовець виявив бажання піти поїсти борщу. Ну він до столової не дійшов метрів 20, прилетів смерч і його поранило. Коротше, так дід борща й не попробував. Поїхав в больничку 300. Наївся борщу, да, Славі? Що це вони сміються? Ну а що, ну це жарт. Так воно й було. Сам надо искать позитив. Тут танк стояв, а це прилетів трошки 2 метри Там промахнув. красивее фотка, где ракета пришла. Крыло ланцета одно. Это вот этот, который ямку сделал. І за день у них злітає по 30, по 40 ланцети, IPV-дрони, це ну, дуже їх велика кількість, вони дуже нам заважають. В основному всі втрати йдуть це від іменно IPV-дронів. Як кажуть наші танкісти, нам артилерія не страшна, нам вже трошки ці IPV-дрони, як то кажуть, портять життя. Якщо біля танка падає артпостріл, да, як кажуть наші танкісти 5-10 метрів, це для них не так страшно, як шум безпілотника. Да? Тому що безпілотники це, звісно, треба якісь робити противодії, якісь репки, якісь глушилки, звісно. Щось я розбалакався, може хай хтось другий побалакає. Ви показуєте приклад. Ага, ще в такій шапці, блядь. Я молчу. А ведь до аккумулятора подключили. Он напрямую Вас сделал. сделали вообще Да. кнопочкой? Модные, блин. Вылазит, я ж жопу просвечу. Не, я ж сижу это, у меня жизнь научена. Це зараз машину на обварку відправляють, там треба буде сварочні роботи. Тобто будуть люстру по кругу башні наварювати, бо було пошкоджено, зараз треба сварочні роботи. Да. Це на його було пошкоджено? Ой, А вон приход, бачите? Це прилетіло, дивіться. Ого, дивіться, це треба сюди свалювати, бачите? Це приходить, бачите? Може танк побачили, може зараз сюди прилетить. Ну,
Це лотерея, знаєте, не знаєш, де впаде. Давайте, лучше це артилерія, треба десь в укриття. На одного нихуя не осталось, я не знаю. Сидушка посеченная, прицел признал. Где это показывать будет? Громадське, ютуб канал. Да. Ви дивитесь ютуб? Иногда, когда есть интернет. А що дивитесь? Ну, в основном ТикТок, он на больше времени не всегда хватает. Мама у него была, но осталась в Новобахмутовке. У Бахмуті? Не, в Новобахмутовке, это вот перед Авдеевкой. Мама там, а 2 кошенят мы с собой забрали. А де друге? А второе где-то тоже бегает, лохматая. Поздравив тебе? Так а мене поздравив. Диви, да, тебе ж поздравляю з Так ти Миколаєм. Ніколаївич, а я Ніколай. А я нічого не Я кажу. Я Вікторович. Я ж тебе поздравляю з Миколайчиком. З Днем Миколая Святого. Стопудово, это другие лучше. Ну да, самое вкусное забирал тебе. Ні, я саме вкусне тут. А ну Шоколад сиди я на. забирав. Ні, шоколадка тут ще осталась. А у мене ще день рождения скоро. Алло, говорю, когда вы будете готовы на месте к сварке? Да я понял. Мы сейчас чай пьем и подъезжаем. А це ви сказали, що ви недавно женилися? Да. Розкажіть, як так? Жизнь. Війна якось стимулює одруження. Ну да. Ну, Це багато хто жениться. ну да. Ну, ви давно зустрічалися? Да, еще в начале войны. Ага. Полномасштабной. Але ви вирішили тепер, так, одружитися? Да? Ну, познакомился благодаря армии, как и наоборот. А я? Ну, на завод приехал. И тоже шли как-то вот кофе попить. И рядом девочка торговала цветами. И вот тоже говорит, типа, купите цветочки. Я говорю, да некому, родители в оккупации. Ну, кому? Говорю, если доставка, говорю, кроме на ту сторону. Ну и так вот начали завязалось, начали общаться. И... Анатолій Черненький. Який ти? Коленька. Я бы на том месте так не умничал. А що значить із Черненьки? У меня позывной цыган. Ну, не по национальности, а по позывному. А де це було, де ви познайомились? В Крюрах. Ага, і вона там живе, так? Оце ви спілкувалися? Потом так пошло, и потом ехал в отпуск и сделал предложение. Да, ви довго думали, чому так Да? показали? Ну, думал, когда был уверен уже, когда я сделал. Там на лестнице. Ну что ты? А що ти тут куриш? Тут можна? Потому что могу. Да? Ну, ты ж. Ви мене щось будете питати чи ні? Розкажіть, А що вам розказати? хто ви, звідки? Я з України. Як ви звати? Мене звати В'ячеслав. На Авдіївку зараз наступ йде, ну, конкретно. Ну, вже навіть з цього, в саму Авдіївку присувають. Так. Вони вже прорвали ту лінію оборони АТО, 9-й квартал є там в Авдіївці, ну, тобто, і вони пройшли перші окопи, так що ну, вони йдуть конкретним наступом зараз. Ну, відступати ніхто не збирається, якби, і, ну, якби там фейкові є відео там, з Тіктока, що 53-й відступає кудись, нікуди вони не відступають. Лінія оборони тримається, тільки оця лінія оборони ну, дуже хибка, я говорю, то, що ми в кармані знаходимося. А так, в принципі, всі готові. І північний фланг там ну, більш всього ну, і стріляється і пробивається. Ну, мені показали відео, що ви прям до позиції російських під'їжджаєте. Так. Да, і в мене є відео, ну, ми під'їжджали і стріляли, це було прямо в окоп. Виїжджали на нас 2-3 дні назад, на нас виїжджав танк, ми працювали по ньому, він працював по нас. І я вам скажу більш до того, що зараз танкісти в них ну, більш елітніші стали, бо раніше вони їхали прямо, ну, не звертали уваги на це, а зараз вони роблять маневри, там, перекати, посадки, тобто вони ведуть двосторонній вогонь, ведуть по піхоті і по танку. Ну, типа, якби для мене, типа, ну, я з танків багато бачу, як наступали сюди, але ну, цей раз вони робили все дуже грамотно. В них вже працює нормально ну, підрозділи. Може вони їх просто держали до цього часу, перед цим не було таких тяжких боїв танкових. Ну, що кажуть військові? Що військові? Яке майбутнє Авдіївки? Майбутнє Авдіївки, як вам сказати. Якби там не говорив пан президент, ну, типу, дуже тяжко і сюди будуть, я думаю, так думаю, що резерви поповняться, ну, буде триматися до тих пір, поки ну, не прийде наказ відступити звідси.
Це ситуація подібна з Бахмутом. Ну, це ви ж пам'ятаєте, в тому році перед Новим роком те саме починалось. Ну, але вони трошки раніше почали тут наступати. Ну, от я чую, що багато хто говорить, щоб ми не перетворювали теж, не створювали міф фортеці Авдіївки. Да, з і, Бахмутом, щоб було, якби ціна має бути раціональна. Ну, ви ж знаєте, да, кількість втрат в Бахмуті є в Авдіївці вже не менше наших. Ну, там, я не говорю за кацапів, за орків, ну, просто в них набагато більше. Вони користуються маневром, типу, ну, м'яса. Я вважаю, вони просто вибивають піхоту, вона йде, а в цей момент вони вже висікають нашу артилерію, танки і тому подібне. Охуенно. Оце от надо снимать, блядь. Коль, ты не проебешь? А давай. Тільки надо його міняти. не исполнил, бензовоз выехал, будет вот там, я тебе сказал. Вперед! То у нас блядь, по телевізору всяку хуйню тільки знімають. Що у нас це заїбісь нахуй. Де, блядь, заїбісь? Ну я понял, что не видно. Все, дядя проходит. Главное, то, что туда ще посунул. Да я думаю, он не тече, там... Да, Коль, хай будет. Я просто подвязал. Ну, Хабат сказал, по возможности, если там уже пизда, звони, будь ласка, и это и все назад. Все, Коль. Короче, Коль, виїжджаєш на асфальт і назад нахуй. Сейчас я наберу, предупрежу сварщиков. Варить будем. Сварыш не работает. И заправка там. Видно, старший механик батальона. Да, Коль? Десь так. Микола, ви хвилюєтеся? За що? Ну, завтра не виїзд. Ні. Було б за що хвилюватися. І борщі добрі варить. Ні, він і добрий механік, і добрий людина дуже гарна, і як механік водій дуже гарна, і до техніки відноситься гарно. І борщі добрі варить, і кухар добрий, і танкіст добрий, і як людина. Микола, то вашій дружині повезло. Куди? Кому? Я не одружений. Коля, мы же не Жінка, як передадим. побачила, ти і так не дуже. Блин, не знімай. Будет Коля не одруженный. Жінку боїться як огня. Да? Да. Свою теж. Микола, чим ви раніше займалися до вторгнення? По роботі? Так. На заводі. Ким ви були? Бригадиром. На якомусь металургійному? Ні, Дніпропетровське пасажирське вагонне депо. Ага. І вас мобілізували? Ні, сам пішов, добровольно. На початку вторгнення? Ні, ще в 16-му году. Ага. То ви контрактник. Да. Це ви влипли. А дружина ваша де? Коля там на заводі працює. Так а як часто ви бачитесь? В 7-му місяці бачив. Коли був по раненню в відпуску. Кидає чи не кидає? О, не Ні, не кидає. кидає. Ну що тебе драйте все? Оно не кидало. А ты не мог бы не махать лопатой, пока я тут на публику работаю? Ты работаешь. Я стараюсь. Да это лицо было рождено для любви, для камеры. Ну, может, всю жизнь этого ждал. Ось ваш момент. Переходьте на танчики, будете кожен день стікатися. Так если отрезать, то вот так вот. Вот это. Ну там подивимось. Так ты выкинуть хочешь что-то?
Ні, вони порихтують, не назад. А. будете варити всередині? А? Бика? Ну да. Ну мы ж не страшно. Ну ничего, оно не взрывается. Може зірватися. То по книжке. Та бензовоз може буде через 20-30 минут. Можете починати варити, під'їде потім. Мішати не буде. Сюди, поняв, звідти, там навариться, І сюди Та вложу. полка вложиться, да? Сюди я гляну, чи Слабо. Є. Туда, Вот это с резинками неудобно вообще. Не, на этой, на 27-й мне нравится. Там они так висят, выходят, можно откинуть их, и они держатся. Тут одному заправляться вообще неудобно. Да, вот это будет только либо бензин, либо заправка. Бачите, там резина порізана. Резина порізана. Це він зараз заправляє 700 літрів солярки, йому саме знаєте, що важко? Що? Що він не може вкрасти. Коля, що ще пуста, так? Та ні, ну тут от літрів 100 тут. Ну спереді там літрів може, ну може того 100 десь так. Сюди може літрів 150 лізе, а туди 100 десь так. А два бака повністю заправлених це скільки? 730. 730. Передній 420 бак, задній 310. Тут є дві групи баків, передній і задній. Ага. А є ще наружні баки. Ось це Які вони, всі пробиті вже. 540 клас, 7 баків. Да, а загальному в танк влазить тонна 270 літрів. Це зі наружними баками. Наскільки вистачає тонни 70? Ну, на кілометр танк розходує 4,3 літри. 4. Тобто на 100 кілометрів він 450 літрів солярки з'їдає і 10 літрів масла моторного. Ну а так как двигатель не новый, поэтому немного еще больше. Да. Все! Все, можете выключать. Запускать. А? Да. Все. Ну, с начала войны. А в армии с 21-го. На контракті ви? Да. А що там їсти? Захотелось, у меня знакомые были, я по отношению сюда пришел. Я знал именно, куда я приду в бригаду и в батальон. Не пожаліли? Ну, если вернуть время назад, может бы и не вернулся. А чого? Ну, если просто знать бы, что война, я бы лучше бы не пришел бы. Ну, а так как уже так получилось, ну, не убегать же. Ну, а як думаєте, якщо приймуть закон про демобілізацію, Так, контрактника ж это не распространяется. а скільки мобілізованих мобілізується? Прям всі частини? Это ж выше хай решают, нам от этого не легче. Ні, ну якщо кожен отримає можливість демобілізувати, А, да я думаю, большая часть уйдет. піде? Я думаю, да. Правильно? Ну, то, что я так думаю. А, это же вы уйдете. Забирати. Там більше плодять, так? Да?
Ну так, що клубніку збираєш, получаєш $3000, що тут зарплата $800, да? Лучше ж клубничку собирай, там більш безпечніше, правильно? Там не стріляй. Ну це жарт, звісно. Лучше клубничку, да? Я б лучше клубнику собираю. Хорошо, плюску. Я бачу, що там підтікає. Що не ной. Ох і Яша. Брат якраз в армії служив, а двох людей з одної сім'ї ж не беруть. Ну я ж пішов в воєнкомат, так і так кажу, воєнкому треба справку на роботу встроїтися. Він каже, та без проблем, каже, на, каже, медкомісію пройди, я тобі справку випишу. Ну я так медкомісію швидко пройшов, везде пишуть годен, приходжу ж до воєнкома, кажу, пан майор, кажу, все, кажу, медкомісію пройшов, справку треба на роботу. Він мені раз, коротше, повістку виписує, каже, синок, каже, ти не переживай, каже, ти на год роботою обезпечений, каже, післязавтра з віщами. Отак я попав в армію. Отак я встроївся на роботу. І так я вже в охрані 10 років почти. Ну, 8 років вже в армії. Отак. Все хотів того воєнкома побачити, так його не побачив.